Mesajı başta son damlasını diyor. Başta son. Кілька європейських провінцій мають найвищий сукупний коефіцієнт збитків від повеней, де втрати від екстремальних погодних умов розглядаються як частина вартості ремонту. Найбільшої шкоди, згідно з моделлю, може бути завдано Північній Німеччині, Північній Італії та Північній Франції. Очолює список Німецька Нижня Саксонія, де розташовано місто Гановер. За нею йде Фландрія в Бельгії, де знаходиться Антверпен і Брюге. На третьому місці Австрія, на четвертому регіон Венето в Італії, де розташована Венеція. Повені у Венето завдали збитків на суму понад 1 мільярд євро. Нові небезпеки пов'язані з повенями у знакових столицях після кількох тижнів рясних дощів. До 10 найнебезпечніших регіонів Європи також увійшли Ломбардія в Італії та Верхній Дефранс у Франції, де розташований Ніль і Ль-Кале через небезпеку повеней затоплення узбережжя. Не відстають від них італійська Емілія, Романія, де розташовані Болоння і Парма, і німецька Баварія, де розташовані міста Мюнхен і Нюрнберг.